Шановний головуючий, шановний прем'єр-міністр, шановні депутати, сьогодні ми приймаємо дуже важливе рішення. Сьогодні ми повинні визначитись, хто в цьому залі відповідальний за майбутнє нашої країни, хто розуміє, що наша держава повинна війти в наступний рік з бюджетом, бюджетом, який підтримується наша обороноздатність, бюджетом, який підтримується підвищення соціальних стандартів, бюджетом, який підтримується майбутнє нашої європейської України. Тому Народний фронт буде підтримувати закон України про державний бюджет на 2016 рік і закликає всіх депутатів проголосувати за те, щоб Україна все ж таки стала європейською державою. Дякую.